Донского раду. Слава Украине! Слава! Все, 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 воу-воу-воу-воу. Голос він високо над нами стяг, освячений боярин. Я не приносил! Віддавай він там. Він там віддавай. Гера, тримай периметр! Тримайте периметр! На проїзну 12. Вони йдуть теж на проїзну 12. Ви там напишете звернення, що трапилось, пояснення надасте. Ми приймемо процесуальне рішення. Забирай людей. Хто йде на проїзну? Що ж? Хто, ви йдете? Хто вийде? Так, так, так. Будь ласка, пройдемо. Пройдемо. Скажи, що ми тут. Хто, будь ласка. Що, куди? На проїзну 12. Головне, щоб ви надали покази. Куди, до кого? Свідчим бачите скільки? Свідчим бачите? Все, ми вас забираємо, попрошуємо. 12А. Руки давай. Має власну тупу. Зимної. Йдемо зимною на проїзну. Я знімаю. Зараз. Дай пояснення, напише заяву. Що тут треба? Якщо є відео, дайте відео. Свідчого спорту. Чого ви вас не купив? Але ти приїзд. А що ти купив? Вот свідчих є. От, раз, два. Ви йдете? Я йду. Ви ще йдете? Ви йдете? Ми йдемо. Все, забирайте. Давайте, зі мною, будь ласка, пройдемо зі мною. Тимові сказала? Так. Що, да? Ну що, хай буде на зв'язку, да? До Горбатого. Ми бачимо вас. Горбатого? Так. Горбатого? Так. Тебе номер телефону? Я ж не можу.